Батьківщина смачної кави і запальних латинських танців Колумбія. Саме ця країна стала другим домом для українця Ростислава. Привіт, Україна! Ола, Україна! Хлопець приїхав сюди за студентською програмою. Однак кохання до місцевої красуні виявилося сильнішим за бажання повернутися до України. Я не планував тут жити, але так вийшло, що я познайомився зі своєю дружиною. Сьогодні Ростислав розкаже нам, чому в кримінальну столицю Колумбії Медельїн натовпами їдуть туристи. Чому статус містян визначається за місцем розташування їхніх будинків і чим метро в Медельїні краще за метро в Києві. Ростислав живе в колумбійській столиці Боготі, але вразило його інше місто Колумбії. Вчорашня кримінальна столиця – Медельїн. Сьогодні це туристична Мекка. Туристи тут на кожному кроці. Достатньо зелено і класно, тому що багато лайв-концертів тут проводять. І також можна зустріти дуже багато туристів з різних куточків світу. Сьогодні і справді туристами нікого не здивуєш. Але якихось 10 років тому пройтися місцевими вуличками було все одно, що здійснити спробу самогубства. Друзі, зараз ми знаходимося у 13-й комуні у Медельїні. Ще 10 років тому було неможливо уявити стільки туристів. Все тому, що тут були терористичні угрупування ФАРК. Тебе могли просто застрелити на вулиці чи продавати наркотики. На щастя, владі вдалося навести лад в місті. Тепер тут не тільки весело і гарно, а ще спокійно і безпечно, за що місцеві дуже вдячні. Зараз же це дуже туристичне місце, оскільки уряд і Збройні сили Колумбії втрутилися і звільнили це помешкання, цей район. Люди з Медельїну мені сказали, що це просто неймовірно, як змінилося їхнє місто протягом останніх 10 років. Туристи їдуть сюди, щоб помилуватися архітектурою і відвідати фестиваль квітів, а місцеві цінують своє місто за комфортний клімат. Клімат дуже лагідний, тому що завжди плюс 23, плюс 24 градуси, завжди весна, дуже рідко. До речі, сьогодні трошки дощить, але зазвичай тут дуже сонячно. Завжди потрібно одягати майку, шорти і все, що для цього потрібно. І хоч Медельїн вже позбувся статусу кримінального, втім контрастність залишилася і досі, як і в інших містах Колумбії. Бідні райони тут по сусідству з заможними. От тільки не кількістю поверхів будинків або висотою парканів визначається багатство, а місцем розташування цих будинків. Зараз ми можемо побачити бідніші райони, вони розташовані в горах, тобто туди важче добиратися. І тут, якщо ми подивимося на іншу частину міста, тут живуть багатші люди, тобто житло коштує в 5-6 разів дорожче, ніж в цій частині. Медельїн – єдине місто Колумбії, в якому є метро. Їхати в ньому одне задоволення, зізнається Ростислав. Вагони просторі, працює кондиціонер, а головне – можна милуватися красою міста під час поїздки. Ой, друзі, це, мабуть, найкраща екскурсія, яку я мав, тому що з метро можна побачити місто. Можна подивитися на головну площі цього міста Медельїн. Це дуже сучасне метро. Бачите, я навіть, мені не потрібно триматися за поруч, тому що дуже зручно. Медельїн – особлива частина Колумбії. Це місто як людина з поганими звичками, якій вдалося виправитися. Замість небезпеки тут краса і веселощі. А замість терористів і злочинців – туристи. Тут є ще над чим працювати. І чомусь віриться, що в цього міста все вийде.